Законопроект Конгресу Сполучених Штатів про підтримку України також передбачає можливість надання Україні статусу головного союзника США поза НАТО, зазначили на офіційній фейсбук-сторінці посольства України у Сполучених Штатах. Статус головного союзника поширюється на період від набуття документом чинності до вступу нашої держави до Північно-Атлантичного альянсу. Такий статус дозволяє спростити процедури передачі Україні оборонних засобів. Перелік видів озброєнь, які можуть надати Україні, доповнений протитанковими, протикорабельними та протиповітряними системами.